У Закарпатській ОДА сьогодні, 6 січня, говорили про паводкову ситуацію у області. Досить багато підтоплень сталося за рахунок місцевого стоку. Це захаращеність місцевих потічків, місцевих кюветів. І це боль Закарпаття, і над нею ще треба буде багато років працювати. Що стосується решти гірських річок, це Ріка, Теребля, Тересва. Зниження рівнів води, як правило, несе за собою певні негативні наслідки для гідротехнічних споруд, особливо якщо вони знаходяться в пошкодженому або не в недобудованому стані. Це може спровокувати додатковий розмив, збільшення існуючих розмивів. І тому наразі досить серйозний контроль ми здійснюємо за спорудами, які знаходяться в межах цих басейнів. Оскільки, всі ми пам'ятаємо наслідки 2019 років. Наразі рятувальники області активно працюють над ліквідацією наслідків стихії у різних районах Закарпаття. Крім того, займаються пошуками хлопця, який зник під час паводку. Сьогодні паводок у нас не завершився. Він добігає паводкова хвиля на Хуський район, Берегівський район. Тому піки очікуємо, служби всі знаходяться в посиленому варіанті. Крім того, проводяться пошукові роботи по зниклому юнаку, який вчора, на жаль, поки що пропав безвісті внаслідок того, що вони рухалися в районі села Кабелецька Поляна Рахівського району на підводі з кіньми, підводу з кіньми змило воду. Один місцевий мешканець вибрався, а, на жаль, другий років 14-15 не зміг вибратися. Розповіли на брифінгу і про райони, які постраждали найбільше, зокрема, де сталося підтоплення доріг дворогосподарств та Суви. У нас на сьогодні негативних наслідків стихії зазнали 39 населених пунктів 22 територіальних громад у 5 районах області. Це Бергівський, Мукачівський, Хуський, Рахівський та Тячівський. Попередньо зникла одна особа. Згідно оперативних даних, підтоплено 324 дворогосподарства, 11 житлових будинків, 2 заклади культури, 1 адмінбудівлю, 3 приміщення трансформаторних підстанцій, 1 заклад освіти, 1 заклад охорони здоров'я, понад 300 сільгоспугідь. Пошкоджено, підтоплено 2 автомобільні дороги державного значення, це Н09 Мукачево-Рогатин і Долина Хуст, автомобільна дорога. Синоптики кажуть, підтоплення сталося через інтенсивні опади. У деяких районах Закарпаття випала місячна норма. У нас з вами, особливо в східній частині краю, було досить велике снігове накопичення. Ми станом на 30 грудня мали вже кількість снігу в мільйонах метрів кубічних, наприклад, поверхні тисяці – це 874 мільйона метрів кубічних води. Це найбільший показник, якщо брати по басейнам. Інші басейни набагато менші – це і ріка Боржава, Латориця, Уж, вони всі значно менші показники мають. Але треба зважати, що і цей басейн, який ми говоримо, він в десяток разів більший, ніж інші басейни.